Інформаційний підсумок п'ятниці, 22 березня, у викладі кореспондентів Суспільного. У студії наживо Юлія Вознюк. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. У Вінниці відзначають 75-ту річницю звільнення міста від гітлерівської окупації. Поліція охорони Вінницької області придбала 5 нових автомобілів. Сьогодні вінничани безкоштовно обстежуються на наявність захворюваності на туберкульоз. Сьогодні у Вінниці відзначають 25-ту річницю звільнення міста від гітлерівської окупації. Цього дня в обласному центрі вшанували і загиблих воїнів АТО. Детальніше дивіться далі. 22 березня, 10 ранку, площа Європейська. У Вінниці вшановують тих, хто навесні 1944 року звільняв місто та область від нацистів. Ті, хто прийшов вшанувати загиблих героїв, кладуть квіти як до меморіалу слави, так і до пам'ятнику Небесні Сотні та воїнам АТО. В перших лавах ветеран війни Ольга Твердохлібова. "95-річна Ольга Твердохлібова каже, під час війни діяла у тилу ворога на території Польщі. По цей час відвідує міста бойової слави. Мали мені дати в Кракові почести громадянин міста Кракова. Я пану Яну кажу, пан Ян, ну я почесний ветеран України, я почесний гімназіст гімназії номер 1, почесний воїн 101-го полку зв'язку. А ну, я не почесний Вінниці, то я ж не можу, що Краков даде, а Вінниця ні. То я сьогодні губернатору кажу, він каже, ну це можна поправити. Ну, кажу, поправте, ні, то ні. Я і так почесна. Серед тих, хто вшанував воїнів-визволителів, і офіцер української армії Андрій Швець. Говорить, до меморіалу слави приходить щорічно. Тут похоронений мій, ну, є табличка з фамілією мого діда. Це для мене родинне таке подія. Коли ми підходжу, від свяку вітання віддаю і пам'ятаю, як він погинув, визволяючи нашу державу. Артур Колесник, Ігор Самчук, новини ЮА Вінниця. У Вінниці попрощалися із заслуженим працівником культури України, народним артистом України, почесним громадянином Вінниці Віталієм Газінським. Він був засновником та незмінним керівником академічного міського камерного хору «Вінниця». Щорічно колектив давав близько 60 концертів як на Вінничні, так і за її межами. Обласна філармонія. Попрощатися з Віталієм Газінським йдуть рідні, колеги, діячі культури та студенти. 3 квітня диригенту мало б виповнитися 74 роки. Він залишив великий духовний спадок і своїми піснями, своїми аранжуваннями, колективом, який він створив, був безпосереднім керівником. Це була людина мистецтва, людина, яка все життя поклала для того, щоб розвивати українську культуру, духовність. Він був без амбіцій. Амбіції тільки були по культурі, по хору, по досягненням. Оце були амбіції. Тільки одне те, що він був з колективом в Ватикані, з Папою Римською, співав для нього. Це вже говорить про те, що він прославив не тільки Вінницю, не тільки Вінницьку область, а й всю Україну. На сцені філармонії – міський камерний хор «Вінниця», який Віталій Газінський заснував 35 років тому. У 2008-му хор отримав статус академічного. Кілька днів тому колектив повернувся з гастролей у Києві. Ми повернулися десь о 3:30 ранку з гастролей. Він був у піднесеному настрої, ми його не підвели. Ми співали з повною віддачею, як і завжди. Я думаю, що Віталій Іванович нами гордився. І буквально, ну, мабуть, від пережитих емоцій він себе не беріг, тому що віддавався повністю мистецтву і серцем були маленькі проблеми. Він не вмів відпочивати, не вмів лікуватися. Творчу діяльність Віталій Газінський поєднував з викладацькою. Працював у Вінницькому педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського. За нього казали його твори, його діти. Це і камерний хор «Вінниця», і капела «Муспеду», і ансамбль «Поділля», і інші хорові колективи, які він створював. Будемо виходити з пропозицією, щоб присвоїти
ім'я колективу камерного хору «Вінниця» імені Віталія Івановича Газінського на честь засновника, на честь нашого рідного батька. Віталія Газінського як почесного громадянина міста Вінниця поховали на центральному кладовищі. Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини ЮА Вінниця. Поліція охорони Вінницької області придбала 5 нових автомобілів. Автопарк поповнили 4 автівки Volkswagen Polo та 1 Skoda Rapid. Поліцейські охороняють об'єкти усіх форм власності, забезпечують правопорядок у публічних місцях. Машин в управлінні достатньо, втім їх необхідно оновлювати, каже керівник Сергій Голодюк. Детальніше дивіться далі. Автопарк поліції охорони поповнили автівкою «Шкода Рапід» та 4 «Фольксвагенами Поло». Про переваги авто розповідає Сергій Липко. В поліції охорони він працює водієм. Є відеореєстратор, який постійно знімає салон автомобіля і дорожню обстановку. Саме краще те, що вона нова, цей автомобіль. Новий автомобіль 18-го року. Нові машини мають потужні двигуни, обладнані відеореєстраторами та навігаторами, цифровими радіостанціями. Загалом в управлінні 62 автівки. Це машини марки «Рено Логан». Минулого року закупили 3 «Рено Дастер». Старі авто передадуть підрозділи області. Ключі від нових автомобілів отримали екіпажі, які чергуватимуть виключно в місті Вінниця. Завжди потрібен автотранспорт. Він є новий і він є ефективний, тому що машини постійно експлуатуються і в них виходить термін, і постійно потрібно оновлювати автотранспорт, що постійно робиться в поліції охорони. Поліцейські забезпечують правопорядок у публічних місцях, приїжджають на виклики спрацювання систем охоронної та пожежної сигналізації. Нині в місті чергує 6 нарядів. Даний автотранспорт був придбаний за кошти управління поліції охорони у Вінницькій області. Ми акумулювали за минулий рік ці кошти. Вартість автомобіля Volkswagen Polo, згідно, значить, ми проводили відкриті тендерні торги через Прозоро, вартість 370 тисяч гривень разом, включаючи в себе газобалонне обладнання. Будемо тепер охороняти більш ефективніше спокій наших громадян. Якщо оцінити кількість отриманих нових автомобілів від нас, поліції, завдяки програмам місцевих самоврядувань за останні 3 роки, то вже чисельність буде більше 50-60 автомобілів. Одразу після вручення ключів поліцейські вирушили на чергування. Наталя Колодій, Ігор Самчук. Новини ЮА Вінниця. Сьогодні вінничан безкоштовно обстежували на туберкульоз. На Майдані Незалежності облаштували мобільний пункт перевірки. Протягом дня біля міськради стояв автобус, в якому і проводили обстеження. Результати флюорографії містяни одержать через 2 тижні. Їх надішлють за місцем проживання. Більше розкаже Руслана Ткачук. У Вінниці на Майдані Незалежності обстежували на туберкульоз. Мобільний пункт перевірки облаштували працівники Вінницького обласного протитуберкульозного диспансеру. У черзі на перевірку Станіслава Демчак. Дуже багато часу займає те, що потрібно піти до лікаря, записатися, потім піти туди, прийти. Це двічі потрібно виділяти час. А тут так повезло. Турбує питання, щоб не було хвороби. Не тільки в мене, а в усіх. Зробити флюорографію можна і у центрах первинної і медико-санітарної допомоги за місцем проживання. Ця послуга безкоштовна для тих, хто уклав угоду з сімейним лікарем. Сьогодні вона безоплатна для всіх. Останнім часом тенденція до захворюваності туберкульозом майже не зросла, але тенденція є до того, що туберкульоз може збільшуватись. Захворюваність дитячим туберкульозом за минулий рік збільшилась майже в 2 рази. Тому всім необхідно хоча б раз на рік робити флюорографічне обстеження для виявлення ранніх форм туберкульозу. Усі витрати на електрику та обстеження містян взяв на себе лікувальний заклад «Фтизіатрія» і громадські організації. Ініціювали акцію медики фтизіатри спільно з міською радою. Вона присвячена Всесвітньому дню боротьби з туберкульозом. У Вінниці проводиться більше 8 років. По області, наприклад, за 2018 рік виявлено 820 випадків туберкульозу, з них 270 випадків – це запущені форми туберкульозу деструктивні. По місту Вінниці також виявлено 125 випадків, з них 44
з деструкцією, тобто туберкульоз прогресує. Кількість пацієнтів мобільного пункту перевірки фіксує Олексій Лазарєв. Цього дня на обстеження прийшло близько 300 пацієнтів. Приходять люди, записую в комп'ютер, проводжу саме непосередньо обстеження. Зробіть глибокий вдох, не дихайте. Я побачив новинах таку новину і вирішив прийти. Ризик всюди може бути, але так, чисто для профілактики вирішив зробити. У нас зараз є епідемія туберкульозу, як відомо. В минулому році я була, відвідувала даний захід, так само вирішила в цьому році відвідати. Перевпевнитися в тому, що все гаразд зі здоров'ям. У мене є маленька дитина, для мене це досить важливо. Обстеження тривало до 15-ї години. Результати містяни дізнаються через два тижні. Їх буде надіслано за місцем проживання. Руслана Ткачук, Олександр Базюк, новини ЮА Вінниця. Муніципальна поліція за березень місяць склала один протокол за порушення правил вигулу домашніх тварин в громадських місцях. Вінничани звернулися до міської ради з петиціями зобов'язати власників чотирилапих прибирати за своїми улюбленцями. У разі порушення правил благоустрою на господарі домашніх тварин чекає штраф. Детальніше дивіться далі. Аби не було неприємних сюрпризів на газонах, господарі мають прибирати за своїми улюбленцями, каже Галина Комасюк, яка мешкає в одному із спальних районів Вінниці. У нас в дворі дуже часто гуляють з собаками, і особливо весною, коли розтанув сніг, то тут взагалі такі були, дуже перли повилазили сильно. І так, в пісочниці діти граються, у мене двоє маленьких дітей, вони граються в пісочниці, то там теж неодноразово знаходили ці скарби. Скажімо так, то неприємно, просто дуже неприємно, коли йдеш і десь там чи дитина влізе, чи ще хтось, і взагалі це бачити. Жінка написала відповідну петицію до міської ради. Вона зібрала 390 підписів проти потрібних 250. На неї відреагували у міському департаменті благоустрою. Доволі часто такі петиції до нас надходять, до міської ради, до виконавчих органів. Ми їх розглядаємо з приводу якраз прибирання за тваринами. Ну, хочу сказати, Вінниці, в місті Вінниці більше 10 тисяч мешканців утримують домашніх тварин, але, на жаль, менша частина за ними прибирає. Ну, і крім неестетичного вигляду, продукти життєдіяльності тварин то ще й несуть небезпеку для оточуючих. Тобто в одному грамі таких екскрементів, ну, як ми знаємо, біля 20 мільйонів кишкових інфекцій, бактерій. Ольга Пахомова – одна з тих, хто підписав дану петицію. Вона – власниця російської псової борзої. Двічі на день вигулює чотирилапу. Каже, без пакета з дому не виходить. Для мене просто вражаюче, якось так шокуюче те, що деякі люди не розуміють, що їм потрібно прибирати за твариною точно так само, як за собою. Якщо ми можемо залишити сліди життєдіяльності своєї тварини ось так на вулиці, то, в принципі, чому не можна залишати так само сміття? Коли я достаю кульочок і чатую над своєю собакою, то я бачу такі дивні вирази облич, типу, що це щось таке вау, як в кіно. Навіть одна маленька дитина, підійшов хлопчик і такий, це що, як в кіно? Так, да, круто, що в нас в Україні це сприймається як щось ненормальне. Щоранку у центральному парку собаку вигулює і Іванна Пастух. Треба мати з собою кульочок завжди, тому що собака, вона, ну, Альба у нас дуже культурна, вихована собака, вона не сяде тобі де попало, вона шукає такі місця, скажімо, укромні, але кульочок треба мати, тому що, звичайно, хочемо жити в чистому місці. Дотримання правил благоустрою контролює муніципальна поліція. За словами її очільника Віталія Чигура, станом на сьогодні на недобросовісних власників тварин складено один адмінпротокол. Потрібно сам факт такий правопорушення зафіксувати на відео, зробити або фотофіксацію, для того, щоб потім була доказова база при розгляді протоколу. Спеціальних рейдів ми не організовуємо, тому що щодня працівники муніципальної поліції здійснюють спостереження за об'єктом благоустрою. І, звичайно, що це є факт правопорушення, і робити якісь певні рейди, ну, немає резону, тому що ми це робимо під час щоденного обстеження території міста Вінниці, конкретно об'єктів благоустрою.
Наразі паркові зони міста обладнані смітниками. Це дозволяє власникам прибирати за своїми улюбленцями. Однак робити це в приватному секторі складно, каже Ольга Пахомова. Ми живемо на хуторі Шевченка. В принципі, район, де є і зупинки, і ну, і інфраструктура, але немає урн, тому що це частні будинки. І тому, коли ми гуляємо, то мені приходиться з цим, перепрошую, теплим пакетиком і вертатися додому або йти до найближчого магазину, де є смітник. І це дійсно проблема, тому що ну, це не мало приємно взагалі в такому прибиранні. Мешканці можуть звертатися в міську раду для того, щоб на певній території, де немає урн, встановили подібну урну. Ще питання до утримання цієї урни. Тобто, хто повинен буде прибирати цієї урни, тобто, питання ще стоїть. Відповідно до правил благоустрою міста, утримувачі собак та котів повинні прибирати за своїми чотирилапими друзями. Інакше на них чекає штраф від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Руслана Ткачук, Ігор Самчук, новини ЮА Вінниця. Вінницькі майстри виступили на чемпіонаті Європи зі стрільби по рухомій мішені. Данило Данленко у турнірі серед юніорів здобув 3 золоті нагороди, з них одна золота медаль в особистому виступі. Ще 2 золота у командному. Вінничанка Валентина Гончарова у змаганнях серед дорослих виборола 2 срібні нагороди у складі команди. Континентальна першість проходить у хорватському місті Осієк. Фінішують змагання 24 березня. Це була остання інформація на сьогодні. Наші кореспонденти продовжують збирати для вас цікаву та актуальну інформацію, яку вже завтра о 19:00 розкаже моя колега Аліна Бабій. Я ж прощаюся з вами, бажаю приємного вечора та насичених вихідних. Бережіть себе!